Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу люди з юрби сказали Ісусу: «Яке знамення ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли ману в пустелі, згідно з написаним: хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я є хлібом життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Неймовірний є Бог. За кожним разом якось він мене в цьому переконує. Особливо сьогодні, також коли дає це слово церкві. Зараз переживаємо рік милосердя. І може вже набридло чути це слово, бо воно відмінюється в кожному вимірені. Майже під час кожної проповіді про милосердя, Ну і знову він хоче казати нам, ні? Милосердя. Але якщо б запитав вас зараз, чим є для тебе милосердя? Що це є? Мав би таку покусу, якби мав перед собою багато людей. То б, напевно, ви почув, що це зичливість, доброта, усмішка до другої людини. Не знаю, щоб дати комусь якісь гроші допомогти. Це є все в цьому. Але якщо б залежало від мене, і я мав би вибирати текст Святого Писання на рік милосердя, то на 100% вибрав би сьогоднішнє читання. Перше. Про святого Стефана, диякона. Бо милосердя найбільш проявляється тоді, коли говорю людині правду. Правду про неї. Не тоді, коли бачу, що людина помирає, коли людина грішить і помирає в своєму гріху, а я до неї проявляю милосердя в цей спосіб, що кажу: нічого не сталося, всі ми люди, так є. Але ціною свого життя, ціною свого добра сказати людині: слухай, не можеш так жити. Слухай, те, що чиниш, вбиває тебе. Те, що ти чиниш, руйнує також суспільство. Не можеш так жити. Але так може сказати людина, котра насправді любить, котра насправді має і прагне добра другої людини. Не тільки їй показує, що: о, погано чиниш, ти то злодій такий. Ні, але також потім, як Стефан молиться, навіть якщо вона є відкинуною, молиться: пробач їм, Боже, пробач. Так поступали пророки, так поступали апостоли, так поступали всі свідки Христа протягом цілої історії церкви. Казати правду, навіть ціною свого життя, але казати тому, що любиш другу людину, що бажаєш для неї щастя, справжнього щастя, котрим є Ісус Христос. Бо не можеш інакше, не можеш обманювати людину, не кажучи їй правди. Але знаєш, що помреш,
знаю, що ти є один крок від смерті, але тебе це не зупиняє. Пам'ятаю свідоцтво одного чоловіка. Розповідав, що зустрів свого друга, місіонера. 15 років від школи з ним не бачились. На вулиці десь йшов, зустрілися. Він якраз був на канікулах, місіонер. Ну і запросив його до себе на вечерю. Коли він прийшов до нього додому, чоловік цей мав двоє дітей, дружину. Ну і він дізнався, що вони не мають шлюбу церковного, що вони перед Богом живуть нелегально. Після 15 років зустрічі з другом, перші слова, які він сказав йому вдома: «Слухай, не можеш так жити, живеш в гріху». Він, цей чоловік розповідає, що для нього це був шок. Приходить, стільки років не бачились, а він йому відразу в його домі такі речі говорить. Відразу настрій, все в нього пропало. Не міг би почекати декілька днів, потім би йому сказав. А він відразу, бо пророк приносить слово Бога завжди відразу. Не чекає, щоб зараз добре відпочити, а завтра йому скажу. Ні, бо просто бачить людину в біді. І він говорить, це є найкраща проповідь, яку він в житті почув. Правду про себе. І зараз є дуже віруючою людиною і дає свідоцтво цей чоловік. Бо це слово правди перемінило його життя. Так любити. Так любити аж ціною власного життя, власного добра. Це любов. І бажаю вам і собі, щоб ми були спроможні, щоб я був спроможний любити в цей спосіб, прагнути щастя людини, що тоді, коли треба, щоб вона була щаслива, то можу заплатити своїм життям, можу заплатити своїм добром, тільки щоб ця друга людина була щаслива, щоб мала справжнє життя. І від цього починається християнство. Амінь.